пришлось перезакинуть, так как течение Так, закинув ще одну дунку, виходить, от зараз побачимо. Ну і там є покльовка, ну може, скоріше всього, клює якась мелюзга. Щось грається, грається. Щось дуже хоче попробувати мого черв'ячка, ну я вже знаю, що це може бути. Отак от підкрутимо. Мілюзга. За течення треба постійно перезакидувати. Перезакинув майже під самі кущі. Вон там от видно поплавочок. Є тут, ребята, лінь, ясь, плотва і багато цікавого. Пока клювати не хоче. От така от річушка, ребята, невелика, але в цій річушці водяться дуже гарні екземпляри. Вона, ця річка, дуже велика і тягнеться дуже-дуже далеко. Клювати поки не хоче. На донку закинув. Щось там єлі-єлі пробує, ну. То, понятно, скоріше всього, якась мілюзга. Є у мене отакі от приколюхи. Треба ще спробувати поміняти на замість черв'яка. Це сливовий пуз. І ще щось там, коротше, все зроблено з тіста. Ось такі от. Зараз побачимо, як на нього
буде клювати. Це типу плаваюча приманка. Ось так от. Коротше, закинув плаваючу приманку. Зараз побачимо, як буде на нього клювати. Ось зараз ще така погода. Грубо говоря, час дня. Клює добре рано або вечором. А вечором або рано не виходить. Так як не завжди є час. О, є покльовочка була. Зараз, якщо буде покльовка, я ближче покажу. Ну, поки там єлі-єлі, поки непонятно. Єлі-єлі. Так, на тісто щось там покльовувало. Там видно, інтересна риба якась пішла, тільки що так волни пішли. Так що тут щось є інтересне. Зараз, ребята, ще минут 15 постою. Якщо ні, то поїду на другий водойом. Там, де є форелька. Можна попробувати. Зараз покажу вам, на що буду ловити. На таку пасту для форелі. Це спеціально я взяв. Це на донку, кстати. Зараз поїдемо туди і будемо пробувати там ловити. От така от у нас рибалка. Тут блеснами поки нема смисла кидати. Так як за коряги можна обірвати всі блесна і всі воблера. Лучше все ловити на таких водойомах на жабу. Щось там питається клювати, ну поки не знаю. Скоріше всього, мілюзга. Немає зараз апетиту в риби. І ні на черв'яка, ні на тісто не бере. Позавчора брала хорошо. Прям кидаєш, вже є покльовка.
Сейчас перезакину під ті кущі. Попробую там. Там видно, що там риба ходить. Вот так от перезакину. Наш поплавочок. Із-за течення, звісно, дуже погано, що швидко-швидко він пливе. А ще вітерок в цьому допомагає. Тут ще ці волни, непонятно, клює він чи не клює. Вроді як не клює. Не знаю, щось потонув поплавок, але, скоріше всього, зачепився за... Так воно є, ребята. Зачепився за щось непонятно. Коротше, за щось зачепився. Не хоче клювати. Що таке? Треба постійно перезакидувати плавок. Це є некомфортно. Вон поплавочок, якщо видно.